Цьогоріч Київщина завдяки програмі «Велике будівництво» лідирує в Україні за кількістю побудованих та відремонтованих освітніх закладів. За словами очільника області Василя Володіна, такі показники отримали завдяки вчителям. З нагоди професійного свята кращих з них цьогоріч нагородили нагрудними знаками Василь Сухомлинський та виставою в столичному театрі імені Івана Франка. Більше розповість Ася Хазова. Лариса Кацала працює вчителем у Центрі професійно-технічної освіти вже 26 років. Цьогоріч вона отримала від Міносвіти найвищу відзнаку – нагрудний знак «Василь Сухомлинський». Ви знаєте, для мене ця нагорода неочікувана, тому що Василь Сухомлинський – це дійсно велика людина в освіті. І те, що я отримала цей нагрудний знак, це, певно, так склалися зорі. Я не скажу, що я там не хотіла, я прагнула цього. Методист Київського обласного інституту післядипломної освіти Олена Бобкова каже, що приємно, коли визнають професійні напрацювання. В Київській області я працюю давно і думаю, що ця грамота, мабуть, це відповідь не тільки за роботу в обласному інституті, а за всі 33 роки діяльності, тому що починала я із школи, і сьогодні надзвичайно приємно зустріти всіх колег, з якими починала, продовжувала працювати і працюю зараз. Так що дякую всім за моє визнання. За словами голови Київської облдержадміністрації Василя Володіна, цьогоріч регіон лідирує в Україні за кількістю побудованих та відремонтованих освітніх закладів. Власне, це завдячуючи цим же вчителям, педагогам, які виховують і навчають наших дітей. Сьогодні дійсно в нас було відзначення кращих із кращих. Такий чудовий захід був, сузір'я педагогічних талантів. Власне, були зібрані найкращі таланти з нашої області. До кінця цього року в області планують відкрити ще 3 школи. Ася Хазова, Сергій Краснощок. Новини «Правда тут».